11 лютого. Сьогодні у календарях згадуємо перенесення мощів святого священномученика Ігнатія Богоносця. Святий Ігнатій загинув мученицькою смертю в Римі за імператора Траяна, який наказав кинути його на розтерзання звірам. Вірні позбирали кості святого Ігнатія і поховали їх у Римі. Згодом святі мощі відіслали до Антіохії, де їх поховали у храмі на Дафнійському передмісті. У 450 році святі мощі перенесли до нової церкви, збудованої на місці зруйнованої поганської богині Фортуни. Мощі святого Ігнатія прославилися численними чудами. У середині 7 століття їх перенесли до Рима в церкву святого папи Климента. Дорогі в Христі, брати і сестри, бачимо, як Господь Бог діє навіть після земної смерті праведних людей, святих людей, і своїми чудесами дає пізнати велич свого спасіння. За прикладом цих святих вдивляємось в Боже лице і намагаємося ще більше полюбити Його присутність в нашому житті.